Ворог напав на нашу землю, і я добровольцем поїхав на схід. Постійно були обстріли, ми допомагали один одному, ділилися хлібом, їжею, одягом. Коли я повернувся, я помітив, що я вже не можу спілкуватися своїми старими друзями. Я себе щось довго не міг знайти. І звернувся по допомогу до психологів. Це довготривалий процес, тяжка праця над собою. Бачив оголошення в інтернеті, потрібен працівник на роботу, але шукали атовців. Прийшов, поговорив, ну і все так тут і залишився. І будинок білої церкви буде тут. Перед ним направо, потім за будинком наліво. Під'їжджаєте. Ми частину своїх коштів віддаємо на благодійний фонд «Допомога дітям атовців, які загинули на сході України». Також фінансування проєкту «БУР. Будуємо Україну разом». Це зовсім різні люди, не тільки з України, це є волонтери із Америки, з Іспанії, з Італії, з Польщі. Вибирають сім'ї, які дійсно потребують допомоги. Вони поїхали в Краматорськ, де відремонтували 25 квартир в будинку, який постраждав від обстрілів. Після першого разу захворів тим проєктом, працював в сім'ї, де дочка була, майже не ходить. Приїхали туди, погрубували дерева, поставили вікна в хаті, утеплили їх, укультурили їх і побут. Люди до нас підходили, від якої ви політичної партії, хто вам за це платить. Ніхто не вірить, що ми там приїжджаємо, та й багато чого робимо за власні кошти. Мій знайомий, який їхав туди, каже, про тебе треба там книжку писати. Ти спочатку їхав, воював, тобто розвалював, тепер ти, каже, їдеш відбудовувати. Я радий був, що я туди приїхав ще раз. Вже в якості як волонтер, в якості людини, яка буде допомагати іншим. Це так правильно, це має бути.